Марія Козельська торгує на Волочиському ринку непродовольчими товарами. Жінка розповідає, це її основний дохід, тому вона збирається працювати і в найближчі 2 тижні. Звісно, що буду, бо виходу немає ніякого. 2000 я отримую пенсії, мені не вистачає, аж ніяк не вистачає. Ні 2000 треба віддати тільки за комуналку. Марія Козельська – одна із 3,5 сотень приватних підприємців Волочиської ОТГ. Третина з них наймають на роботу працівників. Хто продає промислові товари або торгує в кав'ярнях, до початку чергової 74-ї сесії Волочиської міської ради приходять на Майдан та підписуються під зверненням до міського голови і депутатів. Вимоги дозволити їм працювати і в червоній зоні, до якої потрапив 14 вересня весь Волочиський район. Підписалися більше 200 жителів об'єднаної тергромади та рушили до міського голови передати їм звернення. Якщо сесія не підтримує наше рішення, значить ми будемо працювати так, як працюють чернівці. Ми подаємо до суду того, що постанова незаконна. Розповідає, до яких боргів і збитків призвів двомісячний простій на початку карантину. Одна сказала, 70 тисяч ще сьогодні не виплатила, бо оренда і все остальне. Другий – 150. З перевізниками взагалі завал. В них по 10 робочих, зараз 5 тисяч треба заплатити робочому. Ніхто нам не компенсував ні стільки. За словами Тетяни Будник, продавці ринку і непродовольчих крамниць готові дотримуватися санітарних вимог та знають про ситуацію з кількістю заражених коронавірусом. В нас одна людина тільки захворіла, і то вона захворіла від свого чоловіка, який працює на машзаводі. Завод, про який каже Тетяна Будник, через карантин періодично не працює. Міський голова розповів, через це бюджет громади за 8 місяців не доотримав понад 5,5 мільйонів гривень. У мінусі будуть жителі ОТГ через призупинення роботи приватного малого бізнесу. Тому Костянтин Черниченко перед сесією зустрівся з підприємцями, вислухав їхні пропозиції та пояснив обмеження урядової 641 постанови щодо перебування території в червоній зоні і надав слово представнику Нацполіції. Її патрулі вчора інспектували місто та попередили кілька десятків торговців, перукарів, працівників кав'ярень про покарання за невиконання постанови Кабміну. Спершу говорить про штрафи. З фізичних осіб підприємців 34 тисячі внаслідок здійснення підприємницької діяльності. Будуть вживатися заходи щодо притягнення до відповідальності осіб в разі порушення адміністративного чи кримінального законодавства. Звернення підприємців депутати обговорили і ухвалили рішення, обов'язкове для виконання на території ОТГ. У ньому йдеться дозволити торгувати товарами непродовольчої групи близько 10 найменувань, закладам громадського харчування, крім приготування їжі на винос, приймати відвідувачів з урахуванням норми – одна людина на 10 квадратних метрів. У фітнес-залах може займатися одна людина на 20 квадратних метрів. Школи зачинили, перенесли на цей період осінні канікули. У дошкільних закладах створити чергові групи по 5 дітей у кожній. Міський голова каже, він особисто та 23 присутніх депутати із 34 ухвалили рішення, усвідомлюючи ризики. Кожна сім'я, діти і так інше. Позиція органів місцевого самоврядування базується на думці жителів, які проживають. Через те сьогодні говорити, чи думка жителів Волочиської громади антиконституційна, я би так не стверджував. Але вона має право на життя. На сесії вирішили звернутися до Кабміну з вимогою переглянути деякі пункти 641 постанови. До міністра інфраструктури дозволити зупинки потягів далекого курсування, до антимонопольного комітету з вимогою надати всім підприємцям однакові умови праці. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Анатолій Коломієць говорить. З початку року захворіло більше епідемії 286 людей. Основна задача – менше контактів між людьми і дотримання цих хоча б правил, ці елементарні правила поведінки, виконання майно-санітарно-гігієнічних тих вимог, дасть можливість зменшити захворюваність. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.